Немає. Переходимо до мішаного добутку векторів. Аж ця з вашого дозволу, мабуть, все ж таки оце про подвійний векторний добуток зітру. Так, мішаним добутком трьох векторів А, Б і С називається скалярний добуток першого вектора на векторний добуток інших двох векторів. Мішаним добутком трьох векторів А, Б і С називається скалярний добуток першого вектора на векторний добуток інших двох векторів. Аж позначається ось таким чином, у круглих дужках через кого. Ну, там хтось у мене був перед цим питав, а чи не переплутаємо ми зі скалярним добутком векторів? Відповідь – ні, не переплутаємо. Чому? Тому що в скалярному добутку векторів беруть участь два вектори, а в мішаному беруть участь три вектори. Розрізнити можна, так? Розуміємо. Так, і формула для мішаного добутку трьох векторів. Значить, якщо у вас задана ПДСК, W3, задана ПДСК, ну все так само з точкою У спочатку координати, базисними векторами І, G і K, то мішаний добуток трьох векторів А, Б і С дорівнює визначнику XA, YA, ZA, XB, YB, ZB, XC, YC, ZC. Всім очевидно, що це буде так. Не зовсім, так? Дивіться, що у вас є? Векторний добуток двох векторів B і C. Ось я спеціально зберіг векторний добуток двох векторів B і C. Ось тут у вас координати вектора B, ось тут стоять координати вектора C. Наш це визначник. Ви його розкладаєте за елементами першого рядка. Він виглядає ось таким чином. А тепер ви маєте скалярно помножити на вектор А. А скалярний добуток – це сума добутків відповідних координат. Значить, ваші вектори І, Ж і К заміняться на що? На координати вектора А. Х, Ік і З, А. А надалі ви згортаєте і отримаєте знову ж визначник. Всі побачили тепер? Для всіх очевидно, що ця формула виконується. Чи що? Ну, це ще є доведення, я вам довів. Тобто розписуєте ось так. Дуже детально, все. Ну, насправді це все достатньо легкі вправи, які ви можете проробити самостійно. І властивості, алгебраїчні властивості мішаного добутку. Перша властивість мішаного добутку трьох векторів. Наше звертаю вашу увагу. В конспекті електронному вона ще не виправлена на даний момент, на сьогодні. Тому що вона там тільки частини випадок, а виявляється, можна сказати, більш ширше. І так, записуйте. Елементарні перетворення над векторами А, Б і С. Елементарні перетворення над векторами А, Б і С. Так,
фундаментальних перетворення над векторами А, В і С так само впливають на мішаний добуток трьох векторів А, Б і С. Як і відповідні елементарні перетворення на, ну, так само впливають на мішаний добуток трьох векторів А, Б, С, як відповідні елементарні перетворення впливають на визначних. Да? Ось цієї формули це все очевидно. Да? Перше елементарне перетворення, яке полягає, поміняти місцями два вектори. Да? Якщо ми міняємо місцями два вектори, то у визначника міняються два рядки. Значить, що у вас знак змінюється на протилежний. Да? Якщо ви маєте тут, наприклад, вектор не А, а лямбда А, то тут у вас з'являється лямбда, його можна винести за знак визначника коефіцієнт. Да? І врешті-решт третє елементарне перетворення, якщо ви до якого-небудь вектора А, наприклад, додасте вектор Б, помножений на лямбда, то це як відображається? До першого рядка ви додаєте другий рядок, помножений на лямбда. І визначник від цього не змінюється. Значить, і мішаний добуток, відповідно, не змінюється. Тобто, перша властивість, знаєте, от я скільки думаю, от це тільки, ну, буквально читав оцю ж саму лекцію там по вівторок вчора, да? Ту ж саму лекцію, і оце натрапив, що скільки років, а якось цим питанням не задавався. Тобто завжди перша власність сформулювалась таким чином: якщо поміняти місцями два вектори у мішаному добутку, то мішаний добуток змінить знак на протилежний. Але насправді дивіться, бачите, елементарні перетворення, вони, я би сказав так, універсальні, да, або віздєсущі. Вони всюди з'являються, ці елементарні перетворення, і мають певну красу. Так, друга властивість. При циклічній перестановці множників мішаний добуток не змінюється. При циклічній перестановці множників мішаний добуток не змінюється. Тобто А на Б на С, це дорівнює Б на С на А, і це дорівнює С на А на Б. При циклічній перестановці множників мішаний добуток не змінюється. Чому так? Зрозуміло? Значить, якщо я хочу поставити А на останнє місце, то як мені треба зробити? А поміняти місцями з Б, а знак змінився на протилежне, да, а потім Б поміняти місцями з С. Значить, знак ще раз змінився, тобто нічого насправді не змінилося. Побачили? Хорошо. Третя властивість. Так, я це вже витираю, ми цим вже скористалися. Третя властивість. У мішаному добутку знаки векторного та скалярного добутків можна міняти місцями. Тобто А на Б на С, це дорівнює А на Б і на С. Ось так. Наша третя властивість. У мішаному добутку знаки векторного та скалярного добутків можна міняти місцями. Ну, доведення тут яке? Доведення просте. Ну, якщо ми беремо А, Б на С, то це за значенням дорівнює чому? А, Б, С. Тоді що ми маємо? За другою властивістю ми можемо вектор С поставити наперед. Да? А що це буде С на А на Б, і цього нічого не змінилося, дорівнює. Це дорівнює чому?
це буква А на Б за означенням, правильно? І за власти, і оскільки скалярний зубок операції у вас комутативний, ми можемо поміняти місцями. Так будемо мати А на Б і на С. От простеньке доведення цього факту. Так, мають місце наступні геометричні властивості. Поїхали геометричні властивості. Четверте. Модуль мішаного добутку трьох векторів А, Б і С дорівнює об'єму паралелепіпеда, побудованого на векторах А, Б і С. Модуль мішаного добутку дорівнює об'єму паралелепіпеда, побудованого на цих векторах. Доведення. Доведення, насправді, тут твердження впливає з формули об'єму паралелепіпеда та зазначення мішаного добутку трьох векторів. Ну, давайте це розглянемо, доведення. Модуль мішаного добутку дорівнює об'єму паралелепіпеда, побудованого на цих векторах. Побудовано на цих векторах. У вас є електронні конспекти, ще раз нагадую, наші. Можете відкривати, дивитися. Так, ну, давайте зробимо малюнок. Я думаю, якщо ми зробимо малюнок, то у вас одразу все стане на свої місця. Так, ну це паралелограм не за намальований, дивіться. Нормально? Іде да, за паралелограм? Да, да. Нормально. Нормально. Так. Так, ну що, схоже на паралелепіпед. А ще звертаю вашу увагу. Ті, хто там виходять до дошки і малюють паралелепіпед, вони зазвичай малюють дуже схоже на куб. Але у вас, бачите, все на куб. Ну, видно, що вони тут насправді кути. Ну, що тут не прямі куди, так? Да? Так, тепер малюємо. А що це у нас буде вектор А. Оце у нас буде вектор Б, оце буде вектор С. Або, чекайте, якщо брати за означенням, то зробимо, зараз, секундочку. Чекайте. Оце Б, оце С, а оце у нас буде вектор А. Ось так вам. Б, С, а то вектор А. Тоді ось тут можна провести ось так. Оце у вас буде Б на С. Оце у вас буде Б на С. А ось у вас буде цей відрізочок, це висота H. Всі побачили цей відрізочок? Оце висота H. Ну, а тепер давайте розписуємо, щоб все стало зовсім всім очевидно. А що б'ємо паралелепіпеда, дорівнює чому? S основи на висоту. Правильно? Об'єм паралелепіпеда дорівнює с основи на висоту.
Чому дорівнює основа? Основа дорівнює, це площа паралелограма, значить це модуль B на модуль... А, ну навіть можна і не розписувати, я навіть не буду розписувати. Площа основи це що таке? Це модуль векторного добутку B на C. Правильно? Це модуль векторного добутку B на C. Тепер, що таке H? От якщо у вас оце векторний добуток B на C, бачите, я його правильно намалював, це права трійка, B на C, тоді оце дивиться вгору, так? Да? Якщо дивитися з кінця третього вектора, то найкоротший поворот від першого вектора до другого проти годинникової стрілки. Так от, давайте кут між вектором A і BC позначимо через, ну, наприклад, фі. Тоді у вас H буде дорівнювати чому? Очевидь. Модуль вектора A помножити на що? На косинус фі. Тобто все дорівнює чому це дорівнює? Модуль A на модуль B на C і на косинус фі. А це якраз і дорівнює чому? Мішаному добутку, точніше скалярному добутку A на B на C, це і є мішаний добуток. Так, косинус чого? Фі. Косинус фі. Ну ось таким чином. А що це, якщо трійка векторів А, Б і С є якою? Правою. Якщо трійка векторів А, Б і С буде лівою, то ми можемо змінити порядок так, щоб вона стала правою, і у вас з'явиться знак мінус. А оскільки ви берете по модулю, то все у вас виходить. Так, є питання з цього приводу? Немає. І остання п'ята властивість. Остання п'ята властивість говорить ось про що. А якщо у вас завдано змішаний добуток А, Б і С, то вектори А, Б і С. Значить, тоді і лише тоді, тоді і лише тоді, тоді і лише тоді. Аж мішаний добуток більше за 0, тоді лише тоді, коли трійка векторів А, Б і С є правою. Мішаний добуток менше за 0, тоді лише тоді, коли трійка векторів А, Б і С є лівою. І врешті-решт мішаний добуток дорівнює 0, коли трійка векторів А, Б і С є компланарною. Коли трійка векторів А, Б і С є компланарною. Ну, власне, є 5, думаю, всім очевидно. Да. А на що ми поставили модуль мішаного добутку дорівнює об'єму, якщо модуль не потрібен, бо це вже скаляр? Об'єм не може бути від'ємним. Мішаний добуток може бути від'ємним, а об'єм ні. Ну, загально прийнято, що об'єм додатня величина. З цього приводу є, не знаю, Сергій Володимирович виріже цей анекдот чи не виріже, з цього приводу є така, такий математичний жарт. Насправді його пояснюють всі по-різному, але він виглядає приблизно таким чином. Аж коли лектор прийшов читати лекцію, то на лекції сидів один студент. Потім два студенти піднялися і пішло. Скільки студентів залишилось до кінця лекції? Ну так, ну от як це можна пояснити? Ну от приблизно такий жарт. Хто захоче, там десь можете пошукати його, всілякі пояснення. Ну, от. Так і у нас. Об'єм зазвичай це величина додатка.
Ну, звісно, ми можемо вважати її від'ємною з усіма. Так, хорошо, виключаємо пока камеру.